Чи можлива перемога або досягнення миру без подолання корупції? Сьогодні вже є інформація про те, що Зеленський нібито заявив про готовність плану в деталізації, плану перемоги. Вже не йдеться про план миру. Будемо сподіватися, що план перемоги – це і є план миру. Сумніваюсь в тому, що будь-який факт перемоги, як ми це бачимо, це буде остаточна крапка з тими ресурсами, які дають нам наші партнери. Ну, то таке діло. У мене до вас інше питання. Питання стосується того, а чи бачите ви можливість перемоги без подолання корупції в країні? Микола Тищенко записав невелике відео, і він там таким доволі бравим чином заявляє про те, що корупція не на часі. На часі перемога, а з корупцією поборемось потім. Він спирається на слова Володимира Олександровича і на слова Андрія Борисовича Єрмака, які нібито він сам чув. Заяви про те, що корупція не на часі. Я не знаю, чи дійсно почув це Микола Тищенко від Зеленського і Єрмака, але я не згоден. Чому не згоден? Справа в тому, що корупція – це не тільки мародерство, яке є на армії, на людях, на інфраструктурі, на допомозі. Це також і недовіра суспільства до чиновників. Недовіра до всього, що уособлюють в собі державні служби і органи. І з цим боротись абсолютно необхідно. Це не потрібно було допускати, але з цим потрібно очевидно боротись. Наші чиновники дуже люблять спиратися і цитувати слова Кеннеді, які він сказав, звертаючись до нації в тяжкі часи. Він сказав: «Не думай, що держава дала тобі. Думай, що ти можеш дати державі». Але Кеннеді звернувся в тяжкий період, і в той період, коли не те, що мародерство, не те, що хабарництво, а розтрати долара не фіксувалося зайвого в той тяжкий період. Держава показала себе як орган, який максимально чесний, максимально продуктивний, максимально ефективний і максимально відкритий до свого народу. Чи бачимо ми це сьогодні в Україні? Паковане доларів, корупція, вкрав 300 мільйонів, вийшов під заставу на 30, потім зник. Ну, це ж ненормально. У того будинки незрозуміло звідки, в того автопарк незрозуміло звідки, в того на Канарах, на Мальдівах нерухомість і так далі. Я все не можу забути слова одного депутата, якому скинули моє відео, чимні українці. Це ті українці, які не писали доноси в 20-30-х роках. 7 мільйонів. Не писали. Не написали 7 мільйонів доносів одне на одного. Чимні українці скинули одному депутату: «Подивіться, подивіться, як він вас топить». І депутат написав: «Да, відео його відірвані від реальності». Все пам'ятаю цього депутата. Дійсно вони відірвані від реальності. Дійсно. Коли є людина, не наділена поки що владу, яка говорить: «Ви що творите взагалі?», то все, що ти можеш сказати, що його відео і слова не відповідають реальності. Так ось, у мене є питання не до них. Ми їх не переробимо. У мене є питання до вас. До вас. Чому інколи в нашому суспільстві все-таки з'являються люди, які толерують ось такі випадки? Які стоять на боці чиновників? Які агресують в бік тих людей, які це виявляють, показують і говорять, що так не повинно бути? Що я маю на увазі? Кілька днів тому я поставив фото з пакетами і диванами доларів і написав, що продовжується. Продовжується нова партія, нова черга корупції. Це при тому, що щодня майже деякі органи виявляють там чи там невеликі партії всього забороненого, в тому числі і коштів. Це не топ рівень, це не топ чиновники. І я показав фото, і кілька українців прямо напали на мене в коментарях: «Фейкомьотиш, що ти ставиш? Я думав, це канал чесних новин.
Виявляється, проблема в тому, що це фото, як ілюстрація того, що відбувається в країні, це фото за листопад чи там за грудень 2023 року. Виникає питання, невже все так змінилося в країні за один рік? Невже це, оцього немає? І це показав рівного, де кілька мільйонів доларів урядового невеликого чиновника. Українці, які живуть одним днем і однією новиною, на жаль, не зможуть побороти систему і машину, яка заточена на те, щоб забирати у вас кошти. У вас, у ваших родин, у бійців, у багатьох з тих людей, які сьогодні захищають Україну. Подумайте над тим, чи варто толерувати те, що відбувається сьогодні серед чиновників. Чи варто толерувати ті випадки корупції, які ми бачимо з вами, але чомусь ми вважаємо, що то барин і його потрібно виправдовувати. Я ніколи не забуду тезу однієї моєї підписниці, яка написала наступне. Українці люблять панів, а потім витягують бандури і співають сумних пісень. Часто ми з вами самі винні тому, що відбувається в нашій країні.